Новини на Є Миколай. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю. Далі розкажемо, зокрема, про таке. На Миколаївщині від сказу помер чоловік. У серпні його покусав безпритульний собака. У селі Ковалівка на Миколаївщині руйнується пам'ятник загиблим воїнам Другої світової війни. Святковий тролейбус із колядками та щедрівками у Миколаєві. 31-річний чоловік помер від сказу на Миколаївщині. Про це повідомив речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. У серпні минулого року 31-річна людина отримала укус безпритульної собаки. Громадянин звернувся за медичною допомогою. Йому було рекомендовано огляд травматолога та вакцинація. Але чоловік прийняв для себе відповідне рішення і не звернувся за подальшою медичною допомогою. І вже 11 січня він звернувся за медичною допомогою до іншої лікарні з важким перебігом. Йому було діагностовано важкий перебіг сказу з усіма симптомами. На жаль, вчора цей чоловік помер. Зараз ця ситуація знаходиться під постійним і неусипним контролем управління охорони здоров'я та обласної державної адміністрації. Головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов каже, хвороба сказ має 99% летальності. Інкубаційний період сказу у людини триває від 1 тижня до року, залежно від різних факторів. У 2019 році до лікарні звернулось близько 2000 містян з укусами від тварин. Якщо звернення до лікаря було в перші години або першу добу після укусу, то ця хвороба профілактується, тобто вона не лікується. Якщо вона розвинулась, ліків проти неї немає. Коли починається хвороба, коли ми отримуємо світобоязнь, печіння в місці укуса, фотофобії, тобто вже розвернуто клінічну картину цього захворювання, надій на позитивний вихід цього хворого у лікарів вже немає. Заступник директора державної установи Миколаївського обласного лабораторного центру Олександр Ігнатєнков говорить, скільки людей звернулись по допомогу у Миколаївській області минулому році. Звернулися за допомогою 2696 осіб. Це люди, які звернулися за антирабічною допомогою. При цьому доведено, що 41 з них були в контакті з хворими на сказ тваринами. Тварина була або забита, або вона потрапила вже неживою, звісно, потрапила до лабораторії Держпродспоживслужби, до ветеринарної лабораторії, де встановлено діагноз тваринний сказ. Олександр Гресь, Василь Фільмон, Юлія Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 60 діб у слідчому ізоляторі без права внесення застави. У Миколаївському центральному районному суді обрали запобіжний захід В'ячеславу Осетрову. Його підозрюють у вимаганні 660 тисяч гривень у підприємця Григорія Ткаченка. Клопотання слідчої особи по Миколаївській області Тарамущенка, погоджено з прокурором прокуратури Миколаївської області Шаповалом про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Осетрова задовольнили. Застосувати на строк 28.02.2020 року до підозрюваного Осетрова В'ячеслава Валерійовича 11.07.87 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Повний текст ухвали буде оголошено о 10 годині 17.01.2020 року. На ухвалу протягом 5 днів з моменту її оголошення до Миколаївського апеляційного суду може бути подана апеляція, подача якої не зупиняє дію ухвали. Нагадаємо, у суботу, 11 січня, правоохоронці затримали 5 чоловіків, 4 на одній з вулиць міста Миколаєва, ще одного в кафе, де він очікував на інших учасників. Чоловікам інкримінують скоєння злочину за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Всі вони жителі Миколаєва віком від 25 до 42 років. З місця події поліцейські вилучили 250 тисяч гривень, а в одному з транспортних засобів знайшли зброю. Згідно чинного законодавства, то подібні злочини караються позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. У селі Ковалівка Миколаївського району руйнується пам'ятник загиблим воїнам Другої світової війни. Вже обвалилася частина фасаду.
Олег Морозов від імені жителів Ковалівки розповідає, люди вважають цей пам'ятник гордістю села. Їм не подобається, що він руйнується. Це таке знаменне місце. Це не просто пусте. Те, що з ним сталося, це звичайно погано. Потрібно буде підремонтувати. Люди приходять, прибирають. Гордість села. Тут люди загинули. Дідусі, наші прадідусі. Ніхто не хоче, навіть увагу не звертає на цей пам'ятник. Розумієте? Приїхали, подивилося начальство. Бачите, баркани, все валиться, нікому нічого не потрібно. Руслан Шнуренко, член управління краєзнавчого історико-етнографічного центру Побужжя, розповідає, пам'ятник побудували на честь загиблих воїнів Другої світової. В братській могилі поховано близько 5 тисяч людей. Для того, щоб його привести в порядок, потрібно робити капітальний ремонт. Як ми бачимо, обвалилася вже частина. Плитка перебуває в жахливому стані. Щороку перед 8-9 травня проводиться тут силами місцевої влади, тобто Ковалівської сільради, косметичний ремонт. Начальник державної інспекції з охорони пам'яток культури Миколаївської області Сергій Яценко говорить, разом із співробітниками Держінспекції, працівниками управління культури, а також співробітниками Миколаївської районної державної адміністрації домовилися про те, щоб організувати спільний виїзд на територію Ковалівки, де знаходиться меморіальний комплекс, провести обстеження пам'ятки та вирішити, як діяти далі. Зрозуміло, що пам'ятку необхідно ремонтувати. На сьогоднішній день бюджетом уже виділені кошти на поточний ремонт пам'ятки. Це 200 тисяч виділено на Ковалівку і 200 тисяч виділено на курган слави в місті Нова Одеса. Але ми розуміємо, що цих коштів недостатньо, тому будемо клопотати перед депутатами обласної ради про виділення додаткових коштів. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаїв. 1 січня набуло чинності рішення Кабінету міністрів, яке дозволяє отримувати грошову монетизовану форму пільг. Детальніше про це – далі. Надія Мурочева з чоловіком – пільговики. З 1 жовтня 2019 року подружжя почало отримувати пільги на житлово-комунальні послуги через Ощадбанк. Але це виявилось дуже незручно, тому що нам давали загальні суми. Ми не знали, в які організації скільки коштів піде. В особисті кабінети доступу не було. Ми кілька разів заходили, Ощадбанк нас там. Нам там не міг відкрити чомусь особистий кабінет, аби подивитись, в яку організацію скільки пішло грошей. Тому ми були вимушені ходити кожного місяця сюди, в управління соціального захисту, і дізнаватися, скільки пільг, в яку організацію, яка сума у нас пішла. 1 січня набуло чинності рішення Кабміну, яке дозволяє всім пільговикам перейти з безготівкової на готівкову монетизовану форму пільги. Тобто людина отримуватиме свою пільгу грошима і сама платитиме за житлово-комунальні послуги. Було дуже багато звернень громадських організацій, ветеранських організацій. Важко людям було зрозуміти, що таке безготівкова форма пільги, як її розраховуємо ми, як вона зараховується в Ощадному банку, як працюють з нею підприємства-надавачі послуг, що за чим знімається, скільки залишається платити пільговику. Тому прийнято було рішення подвинути часові такі критерії і з 1 січня надати таку можливість подавати заяву. Всім, хто сьогодні її бажає подати і перейти на таку форму готівкою отримання пільги. Що там кошти, але ці кошти ти можеш, як то кажуть, потрогати, тому що вони тобі прийшли, смс-ка на твій рахунок, на карточку, ти їх завтра міг зняти. А ті кошти ти просто бачиш в своєму кабінеті персональному, чи можеш через ту ж смс-ку банку, ти бачиш, скільки на що перераховано. Сергій Василенко сам, як пільговик, в жовтні 2019-го перейшов на готівкову форму пільги. За 3 місяці користування такою формою вже побачив для себе переваги. Коли людина переходить на готівкову форму, то вона отримує максимальну суму. І вона має можливість зекономити. У мене мій товариш, мені навіть каже, що йому вистачає ще заплатити за інтернет, тому що він зекономив трошки на опалені, на воді, да, на світлі, і в нього ще залишаються кошти. Хоча вони залишаться і в інших, хто на безготівковій формі, але цей залишок вони побачать тільки в травні місяці, при закінченні. Тут щомісяця. Для переходу на готівкову форму Надія Муричева написала заяву. І вже у лютому жінка отримує свою пільгу готівкою на банківську картку.
Мені буде на 200% удобніше. Мені буде на 200% зручніше, тому що я буду платити повну суму, не враховуючи пільги, не віднімаючи від тої комунальної послуги суму послуги. Наприклад, було нараховано 300, і 100 я буду чекати пільги, ці 100 гривень, коли вони надійдуть в Ощадбанк. Потім Ощадбанк перерахує за мене в Миколаївоблтеплоенерго, потім до мого кабінету тільки надійде ця сума. Я тільки буду бачити, коли. А так, мені суму і я плачу по повній вартості за комунальні послуги і все. А пільги мені окремо. Коли прийдуть, тоді і прийдуть. Катерина Лисюк, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Одинадцять колядок і щедрівок заспівали у тролейбусі, який курсував другим маршрутом у Миколаєві. Захід приурочили старому новому року. Жителька Миколаєва Алла Тернаська рідко користується громадським транспортом. Розповідає, сьогодні була приємно здивована, коли сіла до тролейбуса, де діти співали святкові колядки та щедрівки. Враження чудові. Діти дуже вразили. Вони співають, вони аж мокрі. Таке свято зробили для всіх людей. Горожани сідають і не вірять в свої очі, куди вони потрапили. Питають, а що це таке тут відбувається? Або думають, що вони потрапили кудись не туди і намагаються вийти, а потім заходять і знімають на камеру. Дуже такий настрій підняли зранку. Олена Ревенко – дружина водія святкового тролейбусу. Жінка говорить, поїздка на такому транспорті позитивно вплинула на її настрій. Наскільки я пам'ятаю, вже колись щось, ну, проводились такі заходи, ну а я перший раз приймаю участь у цьому. Це дуже так гарно, весело, красиво. Ну, це наші традиції, ми, ну, повинні їх шанувати, знати. Керівниця театру пісні селища міського типу Воскресенського, співоча перевесличко Наталія Чепенко говорить, у святковому колядковому тролейбусі двоє хлопців та 12 дівчат заспівали 11 колядок та щедрівок. Ангеліна Смілова – одна з дівчат, котра співає у хорі. Коли я беру в цьому участь, саме найбільше, що мені подобається, це коли ми співаємо пісні, дарувати людям радість, те, що вони, людям це подобається, вони від цього радіють, і ми від цього теж радіємо, тому що люди всім захоплюються, і нам це дуже подобається. Заступник начальника відділу автоматизації комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Юрій Христенко говорить, святковий тролейбус зробить два кола за маршрутом залізничний вокзал на Мив, а потім поїде до депо. Проїзд у такому тролейбусі безкоштовний. Ми присутні на дуже цікавому заході, проводжаємо старий новий рік за традицією, це вже другий рік поспіль. Це в нас святковий колядковий тролейбус за ініціативою Вікторії Москаленко, управління молодіжної політики Миколаївської міської ради та дитячого молодіжного театру. Ми проводимо цю акцію для того, щоб трішки надати городянам гарного настрою після нового року та просто показати, що можна зробити у тролейбусі. Тобто ось такий дуже яскравий, приємний захід для містян. Юрій Христенко каже, святковим тролейбусом приїхало близько 800 чоловік. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому в мене все. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.